Вже завтра Україна вперше відзначатиме нове свято. Кабмін погодив першу суботу вересня днем суднобудівника. Встановлення нової знакової дати особливо важливе для нашого міста, міста корабелів. Тим паче, що відповідне подання до уряду з проханням затвердити професійне свято направила саме Миколаївська облдержадміністрація разом з Національним університетом кораблебудування імені адмірала Макарова та асоціацією «Укрсудпром». І наостанок, сьогодні у Миколаєві стартував юніорський чемпіонат України з фехтування пам'яті Віктора Мурашова. 400 учасників з різних куточків країни. Боротимуться у всіх видах зброї – рапіра, шпага та шабля. Першими стартували шпажисти. Сейчас я фехтовал группу, 4 боя выиграл, 2 проиграл. 16-річний Ілля Гордон приїхав із Києва, хлопець завершив групові етапи, тепер чекає на жеребкування. Шпага, каже, найбільш динамічна з усіх видів фехтувальної зброї. Тут, на відміну від рапіри чи шаблі, дозволені уколи в усі частини тіла. Щодо власної стратегії, пояснює, спочатку використовує 1-2 безпрограшних прийоми, далі орієнтується на суперника. Наверное, самое сложное на дорожке фехтовать против соперников, которые слабее. Вот. То есть, если я выхожу с каким-то более-менее четким планом на бой с более сильным соперником, я знаю, что делать, то, знаете, фразу «новичкам везет», вот это очень часто случается и прокатывает у нас на соревнованиях. Ти просто не знаєш, чого чекати. Вони куди-то зацепять, куди-то уколять, і от уже проіграний бой. Юнаки-шпажисти відкривали юніорський чемпіонат пам'яті видатного фехтувальника, майстра спорту міжнародного класу Віктора Мурашова. У перший день змагалося 86 учасників. Спортсмен, розповідає директор Миколаївської дюшор з фехтування Лариса Павленко, борються за олімпійською системою. Проходять груповий етап, в якому 6-7 бліц-поєдинків до 5 уколів. Далі жеребкування і бої на виліт. Миколаїв виставив на змагання близько 60 спортсменів. Миколаївська команда, в принципі, якщо починаємо з жінської рапіри, у нас представники збірної 2 чоловіка, в мужської у нас 2, в саблі у нас практично 3 дівчатки наші, в саблі жінської, в саблі мужської. Тож наші спортсмени, немножко ми відстаємо в шпагах, в жінської і мужської, в принципі, в четверку у нас не попадають наші спортсмени, але ми сподіваємося на краще. Шпажисти фехтують перші 2 дні чемпіонату, далі рапіра, а завершальним етапом стануть поєдинки на шаблях. Змагання рейтингові, переможці та призери претендуватимуть на місця у національній юніорській збірній. Чемпіонат пам'яті Віктора Мурашова триватиме майже тиждень і завершиться 10 вересня. Тетяна Коранківська, Ігор Дорошенко для програми «Об'єктив».